У мирному житті асистент-стажист Національної музичної академії України імені Чайковського, співачка, викладач Любов Риженко. Така усміхнена та життєрадісна до війни, зараз намагається підтримати дух українців у волонтерах польової кухні. Вже не один репортаж відзняли про польову кухню в житловому районі Києва. Тут збираються лише однодумці. Патріоти, які хочуть допомогти на своєму фронті робіт. Кухня працює цілодобово в 3 зміни. За добу виготовляє близько 7 000 порцій для воїнів, тероборонців, госпіталів, інтернатів та просто тих, кому це необхідно. Доброго вечора, ми з України. Коли о 6 ранку вже стає менше роботи, з кухні долинають українські пісні. Я тебе люблю, буду мріяти жити, о-хо-хо.